Капеля інструментальної музики на добрий день! Бойківська латканка! Отак на Бойківщині починається весілля десь у п'ятницю, в суботу. Собі приходять дівчата, музика грає латканку-дубарвінку, а вони ріжуть у садочку барвінок. Потім собі заходять до хати і починають плести віночки. І тоді співають латканку до вінка. Ось це вона і є. Собі проходить кілька годин і цілий день, і аж десь так у суботу починається бойківське весілля. А воно, звичайно, починається з чого? Ну, звичайно, з надобрення. Шляхта, то грають шляхотського на добридня. А як прості хлопи, то кажуть, та заграйте нам хлопського. Хлопчик стоїть, як майбутній продовжувач роду. І молода собі закінчовує весілля. Ой, чиє то вістілечко, чиє то, чиє то, молодейця обзиває моє твоєто. Оп, так, тело! На самому кінці весілля. Високий пасе козадика, ой, ніхто так не заграє, як тонкі музика. Опа! Зараз загуляє, так потім буде жила.
чисте повітря, що як добрі музики грають на весіллю, то добре будуть жити молоді. А як такі паталахи, то й таке життя буде. Навіть змагаються музики. Музика молодого музикою молодої. І чия музика переможе, той буде верховодити в хаті. Хоч там, де жінка верховодить, там ще, звичайно, ладу ніколи не було. Але коли музика в неї ліпша, то буває і таке. Покоління виховує Іван Малкович зі своєю бабою Галамагою.